Вітаю, всім привіт, всім доброго здоров'я. Вітаю вас всіх на своєму YouTube-каналі. Вирішив зробити такий невеличкий новий вступ до мого нового відео, який посвящається вівторку. Сьогодні у нас вівторок. Все мої сліди на снігу. Де я буду робити кроки? Раз. Один. Два. Три. Чотири. Так, ноги в снігу. Якщо тут видно. Так. Йдемо далі. То я вирішив пройтись по засніженим місцям, де тільки якась тварина ходила. Не знаю, може білка якась пробігла. Да, йду по таким місцям, де сьогодні ще нога людини не ступала. Чутно, але трохи як сніг хрипить. Так, я зайшов в справжнісінські хащі. Справжні хащі. Ось так буде краще звучати. Дивимося мої кроки. Так, як я казав, сьогодні у нас вівторок. Я не знаю, як краще робити. По поводу відео. Знімати або раз на тиждень, або кожного дня, або третій варіант, коли є настрій до цього діла. Хочу я знімати кожного дня, знімаю кожного дня. Коли немає настрою, то раз на тиждень, чи раз там, не знаю коли. Так що, любі глядачі, до вас запитання. Вітя. Привіт, Вітьок. Так. Іду далі. Тишина. Отут справжня тишина. Тут справжні хащі, сніг. Треба бути сьогодні дуже обережним, щоб не намочити ноги. Я зайшов сюди. Тут ми, як ми бачимо, присутні берези. Одна. І інші дерева, котрі я не знаю. О, офігенний ракурс. Це хотів вас знову привітати. Сьогодні вівторок. Будній день. Всім до зв'язку.